по команді Вільямс. Вона мала б стати темною конячкою, і так воно, в принципі, і вийшло. Валтері Ботас провів чудову кваліфікацію, фінішував теж на високій п'ятій позиції і загалом показав, що у команди є хороший потенціал. Він теж провів два підстопи в гонці, і нібито тут проблеми із гумою були вирішені. Але водночас Феліпе Маса, який в кваліфікації до фінального сегменту вів боротьбу за топ-трійку, потім не зміг покращити на вирішальному колі. Феліпе Маса всю гонку провів в боротьбі із суперниками, він провів гонку з трьома підстопами, тобто сам Феліпе чомусь не може змусити гуму працювати довше, ніж це робить його напарник Валтері Ботас. І якщо вже говорити про проблеми команди, то я думаю, їх треба розмежовувати. Це проблеми самого Феліпе і проблеми загалом. Тож з гумою, напевно, це більше стосується самого Маси. І ці три підстопи його викреслили із претендентів на топ-п'ятірку. Наступна гонка Монако, і Феліпе Маса там ніколи не був супер успішним. Він одного разу був близьким до перемоги, був подіум, але вже у цій фазі сезону, схоже, Валтері Ботас починає перебирати на себе роль лідера команди. Принаймні, якщо Маса і надалі буде ось так виступати нерівно, то у Валтері, про якого вже говорять, що на нього поклала око команда Макларен, мовляв, Рон Денніс полюбляє фінів, і з ними у нього хороша історія виступів в команді, тож Валтері може бути одним із претендентів. Вже про це говорять. Ну і загалом, я б сказав, що оцінювати результат команди Вільямс за 10-бальною шкалою я б поставив 6 балів команді загалом. Валтері на 8 напрацював, ну а Маса і завалив весь цей результат. Тож поки що є одна слабка ланка в команді, яка не дає їй за тих чи інших причин. Це або помилка на підстопі, або якісь проблеми на старті. Нехай Маса й добре стартує, але поки що саме в Феліпе Масі цей брак очок, який не дозволяє команді Вільямс боротися за трійку в Кубку конструкторів.